Двох українських бійців поранено минулої доби на сході країни. Противник 17 разів відкривав вогонь по наших позиціях. З мінометів 120-го калібру ворог обстріляв захисників Талаківки на Приазов'ї. А з мінометів 82-го позиції армійців у районі населених пунктів Гнутове, Лебединське та Широкине. Сьогодні вночі окупанти атакували двічі, також на півдні Донеччини, повідомили у штабі операції об'єднаних сил.